Оце вже з подружкою, яка зберігала цю фотографію, бо нам не можна було розвідникам. Це єдина фотографія з фронту, яку має вінничанка Ольга Твердохлєбова. Хоч і пройшла війну від початку до великої перемоги. Зізнається, і досі в пам'яті, як в далекому 41-му почула по радіо повідомлення. Граждане і гражданки Совєтського Союзу. Сьогодні в 4 часа не об'являє війни, гітлерська Германія напала на Совєтський Союз, дословно. Тишина мертва. І всі в воєнкомат хлинули. На той момент Ользі Іванівні було 15. До війська її не брали. Аби потрапити на фронт, вона підробила документи. П'ятерку зачеркнула, хвостики зробила тройку і додавила собі 2 роки, значить мені вже 18. Юна Оля стала розвідницею під псевдонімом Ася. Маленька дівчинка з косичками не викликала у німців підозри. Щоправда, під час першого завдання, коли передавала шифрограму, де знаходиться німецький завод по виготовленню патронів, мало не попалась фашистам на гарячому. Її радіостанцію запеленгували. З Чинстихова їде машина, пеленгатор зверху крутиться, ззаді на мотоциклах німці з собаками, щоб взяти слід. І зупиняють мене. Я кажу, до ксьонза продукти, до ксьонза везу продукти. Ну, вони бачать, що дівчинка з косичками везе продукти на велосипеді, вони мене відпустили. Жінка каже, смерті в очі дивилась не раз і показує свій оберіг, з яким й досі ні на мить не розлучається. Переконана, що найменше тричі він рятував їй життя. Маленький хрестик та матір Божу колись отримала в подарунок. Саме з ним, затиснутим у руці, Ольгу знайшли після контузії. Вона та дві її подруги-розвідниці намагались перетнути лінію фронту. Дівчата загинули. Деякий час загиблою вважали і Асю. Усім трьом посмертно дали медалі за відвагу. Це моя перша, я думала, що це буде остання. Ну, вона не була останньою. Потім була медаль за бойові заслуги, орден Червоної зірки. А вже потім вже давали нам інші, вже княгиня Ольга. А оце Гройсман вручав за честь і відвагу. У мене за номером 3, а їх всього 5. Ольга Твердохлєбова брала участь у боях за звільнення Варшави та взяття Берліну. Згадує, що 2 травня 45-го біля столиці Німеччини точились запеклі бої. А вже 8 та 9-го радянські солдати гуляли містом, раділи перемозі, їли солдатську кашу та частували нею місцевих жителів. А їм казали, що ми з рогами, з хвостами, що хоч вони боялись, ховались. Як вони вискочили і стали тако всі в рядочок, в очередь, і наш повар всю цю кашу їм подавав. І ці діти наїлись цієї каші нашої, бігають такі довольні, кричать «Сталін гуд, Гітлер капут». Це я сама бачила, ви ніде це не прочитаєте, це я своїми очима бачила цих дітей. Вони підходили нас, щупали, дивилися, ми пілотки познімали, вони дивилися, де ці рога, де ці хвости. Вони поняли, що ми такі люди, як вони. Згадує Ольга Іванівна і як після параду перемоги кружляла в білому танці з маршалом Рокоссовським. Я підхожу і кажу, товариш маршал, старший лейтенант приглашає вас на тур вальса, ну куди він дінеться? І ми з ним вальсували, всі замовкли, і ми з ним вдвоєм танцювали. Сьогодні ветеранці 92. Вона єдина, хто ще живий з її бойових подруг. Поховала жінка обох своїх синів, невісток та онука. Нині її втіха 3 маленьких правнуків. Єдине, що справді засмучує – військові дії на сході України. Адже думала, що мир для батьківщини у 45-му завоювали назавжди. Буде так, на сцену вийде в орденах старик. Последній на планеті фронтовік. Перед ним в пориві встануть люди. Солдат суровий поведе розказ о том, як землю вирвало з металу, о том, як сонце захистило для вас. Та Ольга Іванівна впевнена, перемога буде за нами, а на найближчі роки має серйозні плани. Зокрема, затанцювати з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом на своєму старіччі. Формулу довголіття вже давно вивела. Щоденна зарядка – не палити і ніколи нікому не заздрити. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».